Блакитно-жовтою емблемою у лівому верхньому куті. Так виглядає кримсько-татарський прапор. Учасники акції на автомобілях збираються поблизу Херсонського кільця. Звідси почався автопробіг. Машини прикрашені прапорами кримських татар та українськими. Фінішують біля Соборної площі. Приїхала з Херсона, аби взяти участь у заході «Альме Емірсалі». До 2015 року жінка жила у Бахчисараї. Після анексії Криму покинула місто. У Бахчисараї я працювала в кримсько-татарській в національній школі, а в 2015 році вимушена була виїхати, бо зрозуміла, що там в анексованому Криму для мене місця немає. Я вчитель була української мови, і через те, що жодної години української мови в школі не лишилося, я виїхала на материкову Україну. Окрім того, та ситуація, яка склалася на той момент, я розуміла, що викладати дітям спочатку Київ – це столиця нашої держави, а потім говорити, що Москва тимчасово є столицею, я не змогла. Святкування кримсько-татарського прапора у Миколаєві влаштовують четвертий рік поспіль. Люди з прапорами зібралися на Соборній площі. Це колір чистоти, колір неба. Жовтий колір – це колір свободи та й нерухомості, та й справедливості. А в сочетанні воно дає зелений цвіт, який визначає життя та вічність. І воно сочетається з українським прапором, який теж має голубий та жовтий колір. Україна – це Крим, наш державний прапор, наш кримсько-татарський прапор. Я дуже горда, що я можу представляти свій прапор тут, у місті, і для мене це дуже важливо. Світлана Кльосова, новини на Суспільному, Миколаїв.